Жителі Токмака, які евакуювалися до Бердянська, повертаються до рідного міста. Повідомив Суспільному телефоном голова Токмацької міської військової адміністрації Олександр Чуб. Там їм наобіцяли і їжу, і готелі, і бази відпочинку. Але інколи вони живуть в школах, привозять їх в школах без їди, без нічого. І то люди повертаються назад. За словами Олександра Чуба, людям, які евакуювалися, обіцяли виплачувати по 10 тисяч рублів. Люди туди приїжджають, і там ніякого немає 10 тисяч. В крайньому випадку інколи дають бутерброди. Військовий оглядач Віктор Ягун зазначає, військові Російської Федерації бояться контрнаступу Сил оборони України. Тому вивозять з тимчасово окупованих територій колаборантів. Напевно, скоріше всього будуть проявляти жест доброї волі. Насправді вони навчені гірким досвідом Харківщини і Херсонщини. І не хочуть, по-перше, щоб не було провалів з колаборантами, яких вони там кинули. Тому що мало людей хочуть працювати на них, на фоні того, що вони там покидали людей, обіцявши їм захист. А вийшло все не так красиво, як вони все казали. Вони знищують всі матеріальні носії інформації. Просто банальна мародерка. Реально вивозять все, що можуть вивозити, демонтують обладнання установ.